Багатогранність та різноплановість – одні з принципів творчості Микити Грудєва. Для художника немає чітко визначеної техніки та напряму. Він у творчому пошуку. Микита має декілька виставок. Нещодавно вперше взяв участь у міжнародному фестивалі «Парад зірок». Это онлайн-фестиваль проходил в Польше, в Кракове, ну, в связи с этой эпидемией, но сейчас в онлайн-формате. Суть конкурса – там выявить таланты людей из разных отраслей. Там есть и вокал, и театральное искусство, и цирковое, и художники, то есть самые разные творческие и культурные сферы. Микита став лауреатом першого ступеня у номінації «Образотворче мистецтво». На розсуд журі надіслав два портрети та вишукану гравюру на склі. Журі сказали, що їм більше всього подобались портрети, особливо там, де мать з дочерью. Тобто портрети, тому що там все-таки задіят материнський інстинкт, любов дитини і батька, тому ця робота зацепила більше всього. Художник зізнається, на інформацію про конкурс натрапив випадково. Впервые наткнулся на рекламу в Инстаграме, то есть до этого как-то не обращал внимания на эти все рекламы, они занозливые очень, а тут как-то очень интересный появился пост, решил прочитать. Головне, що отримав досвід. Чи братиме участь у фестивалях і надалі, Микита ще не визначився, та творчих планів на майбутнє багато. На днях догравірую нову картину, вже крупну, если сравнивать с тем, что у меня было, то это цветочки. Это будет куда более интересный сюжет и более трудный. А так дальше следовать рисовать в графическом планшете. Олександр Карамушка, Олег Каплій. Цей день.